Суддівська комісія на 19-ю пару. І що? Рефері з усіляною головною категорією Алантай. Амін, камерець. Поправлення, безсіль, амін. Докторат, Батрова, Грищу. Амін приглашається з 19-ї пара, називає категорію 64 кілограма. Казах Алієв, Україна, Медведчук, Кисієв. Алжир.
является победителем чемпионата по юридической молодежи 2016 года. Герой всего Валерия Садовникова. Дальше, дальше. Сейчас.